Багато хто з нас уявляє райське життя як перебування на невеличкому тропічному острові з прозорою водою та чистими піщаними пляжами. В руці – склянка з прохолодним смачним коктейлем, обов'язково із парасолькою та соломинкою, і жодних турбот. Тільки ласкаві теплі хвилі та шум океану. Принаймні, щось подібне уявляла Івон Балделі, вирушаючи в подорож разом зі своїм хлопцем Брайаном Брімагером. Подорож, з якої вона так і не повернулась. Івон Балделі народилась в Каліфорнії 30 червня 1969 року в сім'ї Марджорі та Джеймса Фолд. Росла активною і допитливою дівчинкою. Мала також старшого брата Майкла та старшу сестру Мішель. Це була дружня та любляча родина. На жаль, коли Івон було всього 13, її маму забрала тяжка хвороба. Це боляче вдарило по всій сім'ї. З часом вони змогли оговтатись, і життя повернулося в нормальне русло. Батько сімейства Джеймс зустрів Ліліан, жінку, що підтримала його у скрутному становищі та полюбила його дітей як своїх. Чоловік одружився вдруге. Мачуха, звісно, не могла замінити рідну матір, однак була доброю та чуйною і змогла знайти спільну мову з усіма. Івон тим часом закінчила навчання і, зваживши всі можливі варіанти для розвитку, обрала шлях дизайнера одягу, бо з ранніх років проявляла великий інтерес до моди. Не дивлячись на те, що вона була вже дорослою та самостійною, все одно підтримувала тісні стосунки зі всіма членами своєї родини. Часто дзвонила, писала та щомісяця відвідувала батьківський дім. Зокрема, найбільше спілкувалася зі своєю сестрою Мішель. Та побудувати власну родину дівчині не вдавалось. Двічі вона виходила заміж, і двічі ці стосунки закінчувались розлученням. Можливо, не останню роль в цьому зіграла операція, яку вона перенесла в юності. Тоді в Івон виникло ускладнення, через яке вона втратила можливість завагітніти. Її другим чоловіком був Кевін Балделі, від якого в неї і залишилось прізвище. Так чи інакше, вона мала повну любові і шукала того, кому б її можна було подарувати. Івон завела собі домашнього песика, милого спанієля на ім'я Джорджія Мей, і обожнювала проводити з ним час. Незадовго до свого 40-річчя Івон зустріла того, хто розділив її життя на до та після. Це був Брайан Брімагер. Високий, статний, міцний чолов'яга, морський піхотинець. Він зачарував своєю посмішкою і одразу підкорив її серце. Та був один нюанс. Брайан був одружений і навіть мав дитину. Та, як казав він сам, не був щасливим у шлюбі, і єдиною причиною, чому він досі не подав на розлучення, була саме його донька. Розумів, як це повпливає на її ментальне здоров'я. Івон з власного досвіду знала, як це перебувати у стосунках без почуттів, тому легко зрозуміла, через що доводиться проходити Брайану. Вони досить швидко знайшли спільну мову, і вже зовсім скоро чоловік сказав, що готовий розлучитися з дружиною заради Івон. Жінка була на сьомому небі від щастя. Нарешті вона зустріла того, про кого так давно мріяла. І хоч він і був одружений, та вона вірила, що буде кращою дружиною для нього, і, можливо, навіть зможе стати матір'ю для його дитини. Зустрічі між ними ставали все частішими, розмови – все відвертішими. Та Івон не бачила якихось конкретних дій від Брайана. Чоловік неначе нікуди не поспішав і весь час мав якісь вагомі причини, чому не може подати на розлучення просто зараз. Але щоразу знаходив спосіб заспокоїти Івон. Вона усвідомлювала, що фактично має статус коханки і не бажала миритись з цим. Принаймні тривалий час. І аж раптом вона дізналась, що конкурує не лише з офіційною дружиною, але й ще з однією дівчиною на ім'я Крістін Вурховен. Це була ефектна блондинка, що працювала аналітиком при Білому домі в уряді США. Ця новина вразила Івон Балделі і змусила задуматись, що ж робити. Почуття до Брайана були надто сильні, щоб просто відпустити його, тому жінка вирішила боротись. Вірила, що тільки з ним вона знайде своє щастя. Івон завітала додому до дружини Брайана Брімагера і розказала всю правду. Про їхні стосунки з її чоловіком, про те, як він розказував про проблеми у шлюбі та що збирався подати на розлучення. Не забула також розказати про другу коханку. Оцінивши ситуацію, дружина Брайана не стала чекати, поки чоловік здійснить свою обіцянку та сама подала на розлучення. Брімагер опинився в ситуації, коли йому довелося обирати, з ким лишатись. І він прийняв рішення бути з Івон. Вони стали жити разом.
Їй було прикро, що в боротьбі за своє щастя довелося йти на такі рішучі кроки, та все ж була задоволена тим, що все склалося на її користь. І хоч вона насолоджувалася часом, який проводила з чоловіком своєї мрії, та її сім'я насторожено ставилася до цих стосунків. Вони закликали її бути обачною та не втрачати голови. Адже хто зна, що можна очікувати від чоловіка, що мав двох коханок, перебуваючи при цьому в офіційному шлюбі. Тим часом Брайан переосмислив свій стиль життя і вирішив завершити кар'єру військового. Вони почали говорити про те, що хочуть насправді, і шукати місце, де могли почуватись вільними. Зрештою, їхню увагу привернув невеличкий острівець у архіпелазі Бока-дель-Торо, Панама, що називався Ісла Каренеро. Він мав площу менше 1 квадратного кілометра. Мальовничі пляжі, густий тропічний ліс, будиночки, які можна орендувати, кілька кафе та барів. Зважаючи на невелику територію, там не було жодних доріг. Проте була стежина для прогулянок вздовж берегової лінії. Не дивлячись на те, що дістатись острова можна було лише човном, це місце не було відірване від цивілізації. Всього за пару сотень метрів знаходився острів Колон, де є більш розвинута інфраструктура та навіть аеропорт. Словом, Ісла Каренеро здавався ідеальним місцем для тихого, спокійного та комфортного життя. Прийнявши остаточне рішення, Івон звільнилась з роботи та продала квартиру. Після того, як Брайан полишив армію, вони разом вирушили до омріяного райського острова. У вересні 2011 року пара вилетіла із Дана-Пойнт, Каліфорнія. Вони брали лише необхідний мінімум речей, адже летіли туди, де хотіли почати все з нуля. Брайан прихопив гітару, а Івон взяла швейну машинку, бо збиралася відкрити там невеликий бізнес і шити для туристів купальники та одяг. Ну і звісно, вона взяла з собою улюблену собачку Джорджіо Мей. Прибувши на острів, вони познайомилися з жінкою, що була власницею комплексу з 5 бунгало прямо на узбережжі. Оселилися в одному з них. Івон постійно писала листи родині, де описувала це місце як щось неймовірне. Розказувала, як виглядає острів і про те, наскільки там добре. Рідні, які на початку переживали за неї, видихнули з полегшенням. Івон виглядала справді щасливою. Життя в цьому місці було тихим, спокійним та розміреним. Брайан завів корисні знайомства з власниками барів та кафе на узбережжі і продемонстрував їм свої навички гри на гітарі. До того ж, він дуже непогано співав. Чоловік запропонував їм свої послуги музиканта, щоб вечорами розважати публіку. Власники закладів з радістю погодились, адже жива музика подобалась туристам. Так Брайан знайшов джерело заробітку, а на додачу відвідувачі часто пригощали харизматичного парубка випивкою. Він любив алкоголь, тож не відмовлявся. Щоправда, це впливало на його вокальні дані. І часто під кінець вечора відвідувачі вже не могли зрозуміти, про що ж він там співає. У жінки бізнес пішов не так добре, як у Брайана. Може через те, що кількість туристів була невеликою, а може через те, що вони не потребували купальників та одягу. Івон таки вдалося отримати кілька замовлень, але здебільшого людей не цікавили її послуги. Тому вона теж знайшла роботу в одному з місцевих барів. Жінка часто складала компанію коханому чоловіку, пила коктейлі та слухала його пісні. Якось гуляючи островом, вони знайшли собачку, яка не мала хазяїна та притулку. Чуйне серце Івон не могло полишити тваринку в біді, тож жінка взяла її до себе. Так у Джорджії Мей з'явилась компанія. Часто всі разом вони ходили погуляти навколо острова. Обійти його повністю можна було за годину. В цілому це був єдиний доступний маршрут, бо центральна частина острова була вкрита густими болотистими джунглями. Туристам не радили заходити туди, бо в лісі водилися змії та павуки, які не любили чужих на своїй території. Однак гості приїжджали сюди заради дайвінгу та серфінгу. Їх мало хвилювало, що там всередині острова. В такому ритмі пройшло кілька місяців. Івон ледь не щодня писала своїй сестрі Мішель, спілкуючись про все на світі. Однак з часом повідомлення від неї ставало не такими життєрадісними, як на початку. Та й приходити вони стали рідше. Івон писала, що очікувала на пропозицію від Брайана. Вона мріяла про весілля на березі океану і була готова стати для нього справжньою дружиною. Але чоловік чомусь не поспішав. Згодом приголомшливі краєвиди та теплі хвилі стали звичним явищем, а в пари почали з'являтися розбіжності. В якийсь момент, приблизно у грудні 2011 року, Мішель піймала себе на думці, що Івон давно не входила на зв'язок. Ні дзвінка, ні листа,
ні повідомлення. Спроби зв'язатися із нею були невдалими, Івон просто не відповідала. Зате 14 грудня до Мішель зателефонував Брайан і спитав, коли він зможе забрати свій позашляховик, що залишив її гаражі. Жінка була здивована несподіваному дзвінку, бо це означало, що він повернувся в США. А де ж тоді її сестра? І чому від неї немає жодної звістки? Тепер вже була черга Брайана дивуватись, адже він ще кілька днів тому написав їй на електронку і все пояснив. І пригадав, що начебто Івон теж збиралася відправити їй повідомлення. Сестра перевірила пошту і дійсно побачила там два нових листа. Брайан писав, що повернеться до США, бо Івон покинула його і поїхала з новим хлопцем до Коста-Ріки. В повідомленні від сестри було сказано, що Брайан брехав її весь цей час і зраджував. Вона виявила, що той досі підтримує зв'язок зі своєю коханкою Крістін Вурховен. І окрім всього, вона чекає дитину від нього. Це було останньою краплею, тож вона познайомилася з одним хлопцем і їде з ним до Коста-Ріки. На перший погляд це пояснювало ситуацію, але рідні знали Івон і мали сумнів, що після зради вона в першу чергу поїде кудись світ за очі з малознайомим чоловіком. Скоріше за все, вона б спочатку поговорила з рідними, та й повідомлення по стилю трохи відрізнялося від того, як зазвичай писала Івон. Але це цілком могло бути від стресу, який вона відчула під час розриву стосунків. Мішель багато разів намагалась додзвонитись до сестри, але та жодного разу не взяла слухавку. А відповіді на її повідомлення були короткими і не дуже змістовними. Вона писала, що в порядку, але їй потрібен час. Казала, що не готова обговорювати те, що сталося прямо зараз. Все це виглядало дуже підозрілим. Коли Брайан приїхав забрати свій автомобіль, Мішель запропонувала йому разом з нею звернутися до поліції та подати заяву про зникнення людини. Та чоловік вважав, що це зайве. Він запевнив, що Івон в порядку, і поїхав собі. Незабаром Мішель отримала повідомлення від сестри, що їй вже трохи легше, і збирається повернутися додому в січні, щоб привітати батька з днем народження. Це внесло хоч якусь конкретику і принесло полегшення. Тепер вона знала, коли побачить сестру і зможе її обійняти. Та до вказаної дати від неї більше не було жодної звістки, і на саме свято Іван теж не приїхала. Тим часом у Брайана все було чудово. З'явилася інформація, що його колишня коханка Крістін стала матір'ю. А ще тепер вона місіс Брімагер. Весілля зіграли напередодні Нового року. Це було дивно, адже лише за місяць до того він був у стосунках з Івон і разом з нею жив у бунгало на тропічному острові. Мішель врешті звернулася до поліції із заявою про зникнення. Втім, вона не збиралася сидіти і чекати результатів розслідування, тому сама теж підключилася до справи. Сестра зробила запит до уряду Панами, аби перевірити, чи перетинала Івон Балделі кордон. Та згідно записів, вона не покидала країну, принаймні офіційно. А припустити, що законослухняна громадянка з якоїсь причини перетнула кордон нелегально, було просто неможливо. Також Мішель звернулася за допомогою до свого двоюрідного брата, що працював у IT, аби той допоміг відстежити, звідки насправді було відправлено електронні листи від імені Івон. Визначивши IP-адресу, він з'ясував, що ті повідомлення, які надходили на пошту Мішель у грудні і мали бути надіслані з Коста-Ріки, насправді надходили із міста Дайна-Пойнт, Каліфорнія. Так само, як і листи, які вона отримувала від Брайана Брімагера, з тієї ж IP-адреси. Сестра зниклої поділилася зібраною інформацією з поліцією та залучила до справи ФБР. Вона стверджувала, що Івон Балделі не повернулася з Панами після того, як поїхала туди разом з Брайаном Брімагером. Наймовірніше, перебуваючи там, він завдав їй шкоди. А повернувшись у Штати, продовжував надсилати листи з електронної пошти Івон та писати повідомлення з її телефону. Так він вводив рідних жінки в оману, змушуючи думати, що вона поїхала до Коста-Ріки. Це були важливі зачіпки, та поки вони не давали копам повноважень для арешту. Все, що вони могли зробити, це опитати самого Брайана та дізнатися його версію подій. Чоловік стояв на своєму і стверджував, що не бачив Івон після того, як вона покинула його та поїхала з хлопцем на ім'я Тоні Гонзалес до Коста-Ріки. Та копам вдалося дізнатись і дещо нове. Виявилось, що Брайан домовився про весілля з Крістін ще в той момент, коли перебував у Панамі. Казав майбутній дружині, що поїхав туди у справах і незабаром повернеться. Вагітна на той момент Крістін навіть не підозрювала, що він живе там з іншою жінкою.
Дослідивши біографію чоловіка та поспілкувавшись з його знайомими, копи з'ясували, що вже в юності Брайан користувався успіхом у протилежної статі і неодноразово влипав у скандали, бо зустрічався паралельно одразу з двома чи навіть трьома дівчатами, які, звісно, не знали одна про одну. Та всі таємниці з часом виходять назовні. Мішель не обмежилась добутою інформацією. Вона розпочала своє розслідування і разом з племінницею вирушила до острова, де востаннє бачила Івон, аби особисто поспілкуватися з усіма, хто міг щось знати. Також вони долучили Дона Вінера, колишнього офіцера розвідки США, який став приватним детективом та допомагав у пошуку зниклих безвісти. Вислухавши історію Івон, Дон одразу попередив, що зважаючи на все та спираючись на його досвід, шанси знайти зниклу живою вкрай малі. Детектив вирішив привернути увагу громадськості до цієї справи, щоб таким чином в разі потреби чинити тиск на панамський уряд. Він організував прес-конференцію, в якій взяли участь всі родичі та друзі Івон, і запросив репортерів для висвітлення події. Це стало міжнародною новиною, яка викликала великий резонанс. Також були влаштовані масштабні пошуки, як на острові Каренеро, так і в океані вздовж берегової лінії. Та дайвери так нічого і не виявили, як і пошукова група, що прочісувала острів. Здавалось би, що через його невеликі розміри можна дослідити буквально кожен квадратний метр. Але болотиста місцевість та отруйні змії і павуки сильно ускладнювали процес. Її рідні, пригадуючи ці пошукові роботи, казали, що хотіли відшукати зниклу, але в глибині душі боялись знайти її тут. Також вони скористались нагодою та опитали всіх на острові, хто знав і бачив Івон з Брайаном, та міг описати їхні стосунки. Очевидці добре їх пам'ятали та відзначили, що останнім часом вони вживали багато алкоголю та часто і гучно сварились. Також оточуючі помітили, що на тілі жінки почали з'являтися сліди жорстокого поводження. Балделі навіть почала носити темні окуляри, намагаючись приховати синці під очима. Сусіди теж часто скаржилися на гучну поведінку пари та постійні скандали. Стіни в тропічних широтах досить тонкі, тож це було чудово чутно. Це все, звісно, були тривожні сигнали, та за відсутності речових доказів у копів досі не було чого пред'явити Брайану Брімагеру, хоч він і був головним та єдиним підозрюваним. Журналісти, що спостерігали за цією справою, неодноразово підходили до Брайана з питаннями, намагаючись отримати коментар. Та жодного разу він нічого так і не сказав. Просто продовжував жити своє життя, ходив на гольф, їздив у магазин за покупками. Преса була для нього чимось на кшталт комарів, які час від часу пищать неподалік. Брімагер не звертав на них жодної уваги. Однак від копів відмахнутися так просто він не міг. 21 вересня 12-го року, трохи менше ніж за рік після зникнення Івон Балделі, його нарешті допитали та влаштували обшук приміщення. Чоловік тримався своєї старої версії і продовжував стверджувати, що колишня дівчина просто пішла від нього. Він виглядав впевненим. Рівно до того моменту, коли копи запитали, як так вийшло, що його повідомлення та листи від начебто Івон надходили з однієї тієї ж IP-адреси. А саме з цього ж району, де вони перебували зараз. Він намагався вигадати щось на ходу та припустив, що певно вона на той момент перебувала десь неподалік, але вже зрозумів, що десь хибив і помітно нервував. Під час обшуку будинку увагу копів привернув ноутбук. Він виглядав так само, як той, що належав зниклій. Дослідивши пристрій, вони переконались, що це власність Івон Балделі. Більше того, саме з цього комп'ютера були надіслані повідомлення від імені жінки, вже після її зникнення. Також там знайшли фотографію Івон. Схоже, що вона сфотографувала себе сама, щоб зафіксувати побої. Зокрема, величезний синець під оком. З-поміж іншого, там також був скріншот переписки Брайана з Крістін, де вони обговорювали свої стосунки, плани на майбутнє, а також спільну доньку. Схоже, саме так Івон дізналась про те, що Брайан так і не розірвав стосунки з іншою своєю коханкою. В той же час Крістіна так і не підозрювала, де та з ким батько її майбутньої дитини. Ноутбук був дуже цінною знахідкою, бо розкривав важливі подробиці того, що насправді сталося на острові. Так слідчі виявили дуже тривожний пошуковий запит від 26 листопада 2011 року. Комусь дуже кортіло дізнатись, як відчистити кров та як видалити криваві плями з матраца. Втім, навіть це не було прямим доказом,
адже ні тіла, ні заплямованого матраца так і не знайшли. Трохи згодом стало відомо, що перед від'їздом Брайан продав свій мачете і навіть вдалося встановити, кому саме. Копи припускали, що це могло бути знаряддям вбивства. Тим більше, що переписуючись із покупцем, Прімгер пожартував, що він використав його лише один раз, щоб прикінчити стриптизерку, тож мачете практично новий. Предмет вилучили, проте ніяких слідів на ньому не знайшли. Значним проривом у справі став фінансовий слід Івон. Відстеживши транзакції за банківською карткою зниклої, слідчі дізналися, що гроші з неї і справді знімали у Коста-Ріці. Та перевіривши записи з камери банкомата, поліцейські побачили не Івон. В кадрі була кремезна постать Брайана Брімгера. Перед поверненням додому він завітав до Коста-Ріки, щоб створити видимість того, що його колишня дівчина і правда поїхала в цю країну. Та записи з камер прямо свідчили проти нього самого. Тепер, через півтора роки, у копів був привід затримати підозрюваного за надання неправдивих свідчень та перешкоджання слідству. Брайан тим часом встиг стати батьком повторно. Його заарештували всього через тиждень після народження сина. Слідчі намагалися переконати чоловіка зізнатися у злочині та розказати, що насправді відбулося між ними на острові. Та Брімгер не хотів говорити. Адвокат пояснив йому, що за відсутності тіла та прямих доказів справа проти нього буде дуже слабкою, тож не збирався полегшувати копам завдання. Втім, всього за два місяці після арешту звинуватити Брайана стало значно простіше. Один із мешканців острова Каренеро виявив великий зелений армійський рюкзак, що був занурений у болото. Сподіваючись знайти всередині щось цінне, він відкрив його і відсахнувся. Всередині були кістки. Він одразу ж повідомив поліцію про знахідку. Правоохоронці дістали рештки та відправили на експертизу. Після вивчення дійшли висновку, що всередині рюкзака знаходилися подрібнені фрагменти людського жіночого тіла, а також останки двох маленьких собак. ДНК-тест засвідчив, що Івон Балделі нарешті знайшлась. Проаналізувавши кістки, патологоанатоми встановили, що перед смертю її жорстоко побили. В неї було сильно пошкоджене обличчя та відсутні кілька зубів. Тіла маленьких песиків опинилися поруч із хазяйкою, ймовірно для того, щоб підтвердити версію про від'їзд Івон. Вона ніколи з ними не розлучалася, і якби вони продовжили бігати десь по острову, то це викликало б зайві запитання. Дослідивши пошкодження на кістках жінки, експерти дійшли висновку, що вони були нанесені за допомогою вилученого мачете Брайана. При початковому огляді ніяких ДНК-зразків на ньому не було виявлено, оскільки лезо, звісно, було очищене. Однак пізніше фахівці здогадалися відкрутити три гвинти, на яких тримались накладки рукоятки. Там вони виявили засохші сліди крові зниклої. Докази були беззаперечні, тож Брайану більше не було сенсу опиратись. Нарешті родина Івон Балделі могла розраховувати на суд та покарання Брайана Брімгера. Він забрав у них не тільки члена сім'ї, а й час. За три роки постійної боротьби за справедливість Мішель геть не звертала уваги на власне самопочуття. І коли ігнорувати очевидне погіршення здоров'я вже було неможливо, вона таки пройшла обстеження. У неї виявили рак на пізній стадії. Через півроку інтенсивного лікування хвороба не відступила. Стан жінки швидко погіршувався. Коли лікарі сказали Мішель, що їй залишилось недовго, то жінка вирішила використати відведений їй час, аби продовжувати виборювати справедливість для своєї сестри, розуміючи, що бій з хворобою вона програє. Так як Брайан постійно затягував судовий процес, жінка вирішила записати інтерв'ю на камеру і таким чином надати свої свідчення по справі. Вона в деталях розповіла про дії Брімгера, надала всю їхню переписку та власні напрацювання, що проливали світло на подію. Мішель витратила на це інтерв'ю останні сили і втратила свідомість. Вона так і не прийшла до тями, а через кілька днів відійшла. Зрештою, на слуханні сторона обвинувачення озвучила, як розгортались події. Вночі, 26 листопада, Івон Балделі виявила, що Брайан Брімгер продовжує спілкуватися зі своєю колишньою коханкою Крістін. Зчинилась сварка, в ході якої розлучений чоловік жорстоко побив, а потім позбавив життя Івон. Намагаючись приховати сліди злочину, він відніс її у ванну, де за допомогою мачете розділив на частини та склав до своєї великої армійської сумки. В процесі він вигадав версію, згідно якої Івон покинула його заради іншого, тож вирішив заодно позбутися і собак,
аби історія виглядала більш правдоподібною. Потім він відніс пакунок до джунглів та кинув в болото, сподіваючись, що ніхто і ніколи її не знайде. Після невдалої спроби відчистити матрац, Брайан просто викинув його зі скелі в океан. Протягом кількох наступних тижнів Прімгер жив у тому ж будиночку, прибираючи сліди злочину. При цьому продовжував відвідувати бари, де розказував, як його бідного кинула погана колишня. І навіть встиг дуже тісно познайомитись ще з однією жінкою – Ніколь Пауэлл, яка хотіла його втішити. Втім, швидко втекла після того, як він підняв на неї руку. Наступного разу вони побачились вже в суді, де вона, як і інші, свідчила проти нього. Потім він вів переписку від імені Івон, переконуючи її рідних, що все в порядку, та врешті був викритий. Свідчення Мішель, які вона записала перед смертю, були враховані під час розгляду справи. Докази були неспростовні, тож Брайан Брімгер нарешті визнав свою провину, однак стверджував, що це був самозахист. Мовляв, Івон сама напала на нього з мачете, яке він потім використав проти неї. За його словами, він був у стані шоку і не пам'ятає, як намагався знищити докази. Однак його пошукові запити в інтернеті свідчать про те, що він повністю усвідомлював свої дії і робив все для того, щоб уникнути відповідальності. У 2016-му, зваживши на всі обставини, суд прийняв до уваги також військове минуле підсудного та заслуги перед країною і засудив його всього на 26 років замість довічного, з можливістю умовно-дострокового звільнення у 35-му році. Незважаючи на зізнання, його нова дружина Крістін стверджує, що її чоловік засуджений помилково і продовжує чекати на нього.